Доброго дня! Вітаємо вас на прямому ефірі. Компанія «Інструменти для різьблення по дереву Стрий» – перший український виробник професійного якісного інструменту для будь-якого виду ремесла. Що це означає? Ми виготовляємо інструменти для токарної справи, столярної справи, для різьблення великих скульптур, для рельєфного різьблення, для геометричного різьблення, для детального різьблення, різьблення маленьких фігурок, іграшок, а також в нашому асортименті є ножі для шкіри. Всім, хто полюбляє справу обробки шкіри, звертайтеся до нас, у нас є ціла колекція ножів. І сьогодні на прямому ефірі з вами я, Галина, і моя колега Світлана. Всім добрий день! Чекаємо ваші приєднання, чекаємо ваші повідомлення, запитання. Сьогодні ми тут для того, щоб відповісти на найпопулярніші запити і, відповідно, показати, як наш інструмент поводить себе в роботі, як ним можна користуватися, як його можна застосовувати. Ну і мусимо сказати, що ми знаходимося в місті Стрий, наше виробництво зосереджене саме тут. І ви можете, проїжджаючи західну частину України, приїхати до нас, в нас шоурум. Більше 340 видів інструментів є в наявності. Його можна одразу спробувати, зразу можна собі його придбати і, відповідно, отримати додаткові безкоштовні онлайн-уроки, доступ до них, для того, щоб продовжити це хобі, ремесло чи цю справу, якою ви займаєтесь. Крім того, ми відправляємо і по світу, і по Україні. Навіть по Україні ми можемо відправити вам накладним платежем, тобто ви собі приходите на пошту, берете з собою заготовку, чи зразу нашу заготовку замовляєте, і навіть на пошті ви можете попробувати інструмент в роботі. Це вам дає можливість зрозуміти, не тільки приїхати і попробувати, ви можете навіть і в будь-якому куточку України зрозуміти, який наш інструмент є гострий. Крім того, ще відправляємо у 83 країни світу. Так, доступна доставка в ці країни, як і Укрпоштою, так і Новою поштою. В багатьох країнах Європи зараз відкриті відділення Нової пошти, що здешевило доставку, і ви можете буквально за 400 гривень отримати повністю весь набір для різьблення, який ви собі обрали чи примітили до цього. Укрпоштою це буде трошки довша доставка, але вона буде дешевша, і відповідно в деякі країни вона значно дешевша, ніж, до прикладу, Новою поштою. Ми несемо відповідальність за весь період доставки, замовлення до вас, тобто від початку замовлення до кінця, поки ви не отримаєте інструменти до себе додому, ми відповідальні за те, щоб посилка до вас дійшла. Тобто будь-які моменти з митницею чи з надсиланням кур'єра саме на вашу адресу вирішуємо ви, і ви в будь-якому випадку отримаєте своє замовлення. Мусимо також сказати, що вже незабаром скоро свято Великдень. І, власне, зараз дуже актуально створення майстер-класів, створення таких подій, як співпраця з дітьми, співпраця, з чим зайнятися. Це не тільки малювання яєць, малювання різного декору, а й створення декору, власне, великоднього декору, і наші інструменти в цьому стануть в нагоді. Так як зараз багато дітей люблять сидіти у гаджетах, щоб цей час не витрачати просто в гаджетах, можна зайняти їх дуже корисною справою, і яка насправді їх захопить. Тому що різьблення в загальному можна з 8 років, тобто вже дитина в 3 класі може почати вирізати. Так, ну і власне в нашому асортименті є вже укомплектовані набори як для початківців, так і для професіоналів. Тобто ми під ключ можемо вам створити комплектацію наборів саме для вашого майстер-класу або навіть для простого домашнього різьблення, що ви можете в парі з дитиною провести дуже цікаво цей час і відповідно створити щось для домашнього декору у великодній час. І, власне, ці набори можуть складатися з одного ножа і заготовки. Цього більш ніж достатньо, щоб ви могли зробити ось такого плану виріб. Заготовку ви отримаєте ось таку чисту, вже просушену, готову до роботи, зачищену. Вам достатньо лише приступити, адже наші інструменти зразу приходять заточені і готові до роботи прямо з коробки. Вам не потрібно дбати про те, як їх заточити, що з ними робити і де шукати деревину для того, щоб створити ось таке яєчко з дітьми. Ну і, власне, ви можете почати, власне, з такого набору. Вартість яєчка 60 гривень, вартість інструменту починається від 839 гривень за ніж. І ви вже можете почати різьбити разом з дитиною, не чекаючи навіть Великоднього тижня, а вже зараз. Ну і, власне, на період ефіру
ми пропонуємо 10% знижки, тому користайтеся, поспішайте телефонувати, писати в коментарях і отримати набір з подвійною знижкою. Підписуйтесь на наші канали, ми є в Інстаграмі, Фейсбуку, ми є на Тік-Ток, пишіть свої коментарі, підписуйтесь, щоб ми могли вам відповісти і надіслати всю інформацію, як нас можна замовити. Так, і я вам зараз покажу номер телефону 073 112 23 34. Власне, сюди зараз наші менеджери є на зв'язку. Так, це Писати буду я. можна на емейл. І, відповідно, наша адреса вулиця Заньковецької, в місті Стрий. Хто проїжджає в сторону гір, хто проїжджає в сторону Києва в зворотньому напрямку, може до нас завітати і придбати набори для великоднього проведення часу. І насправді дуже багато хто подорожує за кордон, адже Так. ми знаємо, що дуже багато наших покупців є за кордоном. Ми відправляємо новою поштою. Однак, якщо, до прикладу, це сім'я хоче провідати сім'ю, то ви можете заїхати до нас і одразу взяти все необхідне і відповідно вже довести до кінцевого споживача, там до близької людини. Так. Насправді дуже багато звернень у нас йде з-за кордону. Відправляємо за кордон в день замовлення. Одразу хочемо сказати, що доставка, до прикладу, до Польщі від 2 днів. Останні 5 посилок до нас так і рухалися. Так і були доставлені за 2 дні. Так, Що насправді, стосується... нова пошта дуже швидко прискорилась. Насправді це спершу займало близько 10 днів. Тепер наші покупці отримують 3-4 дні, це максимально. І як казала Галина, і ми будемо продовжувати завжди про це говорити, що ми завжди контролюємо весь процес відправлення. Від моменту, коли ви замовили, і вже до моменту, коли ви отримали, і надсилаєте нам відгуки, результати своїх якихось перших робіт. Що для нас дуже цінно. Ну і мусимо сказати, що почастішали звернення щодо неякісного інструменту. Так. Адже, як бачимо, ринок китайського продукту захоплює щораз більше і більше не тільки в Україні, а й по всьому світу. Відповідно, ці звернення почастішали, тому що людина, коли отримує інструмент, який замовила чи на Тему, чи на Аліекспресі, вона бачить, що в неї не виходить те, що демонструється на наших відео. Так. Плавні гладкі різи, м'які як по маслу, красиві вироби, які не потрібно зачищати годинами наждачкою. А справді стамеска, яка заточена, яка підведена і готова до роботи, і оця заточка тримається впродовж тривалого використання завдяки 11 процесам на нашому виробництві, наші майстри виконують всі 11 процесів від загортування деталі до шліфування, всі процеси в певному порядку, які дають, власне, якість інструменту таку, що цей плавний різ дає вам задоволення і справді результат для того, щоб насолоджуватись тим, чим ви захоплюєтесь, тим, чим ви займаєтесь. Ну і ці звернення показують те, що інструмент приходить не закалений, не заточений. Ви ним кілька разів шпортаєте, виробу насправді не виходить, людина розчаровується і тоді йде шукати знову інструмент. Щоб не платити двічі, щоб не переплачувати, одразу звертайтеся до нас, укомплектовані набори, інструменти для початківців, для професіоналів. Надаємо консультацію від А до Я. Так, і є запитання. Маємо запитання від нашого користувача. Що порадите для вирізання кукси для початківців? Справді, це є дуже часте звернення. Я вам отак скажу, за останню годину у нас було 3 звернення саме на набори для вирізання ложки та кукси. У нас набори укомплектовані так, що ви не потребуєте абсолютно нічого ще додатково і одразу зможете вирізати той чи Не інший тільки виріб. куксу, не тільки Так. куксу, чашу, ложку, глибоку Посуд. посудину. Зараз це дуже трендово і Так. модно. Власне, екопосуд повертається до наших домівок, це дуже круто. І насправді інструменти, які ми рекомендуємо, це завжди є комбінація. Насправді можна почати з одного інструменту, але для того, щоб полегшити собі вже готовий виріб, його зачистити, довести до фінішного такого гарного вигляду. Найкраща комбінація з 3 різців може бути з 5, може бути і більше, яка дозволить ширше охопити те, що ви хочете вирізати глибокі посудини. А починати можна з клюкарзи або з ложкоріза. Вартість стартує від 1526 гривень. І Галина вірно підмітила, що у нас укомплектовані набори так, що ви будете мати все необхідне. І більше того, укомплектовано різними інструментами з різних серій. До прикладу, у нас є класний набір, який включає ось цю клюкарзу, яка є топова з наших інструментів. Також ще включає нашу клюкарзу лебедину шию, яку теж є топова.
Є яку тут, так. дуже, яку дуже полюбляють. І ще такий набір включає навіть в себе столярну стамеску. Тобто ось таку рівну. Для того, щоб щищати краї, зачищати і робити тоненькі різи і водночас гарний результат. І ось оця комбінація була складена не просто нами, а була складена різблярем, який використав всі в роботі від початку прикручування кукси до стола і вже до моменту до готового виробу. І у нас такі відео є, ми прикріпляємо їх завжди на сайті, а також ви можете їх побачити в наших інстаграм-сторінках, фейсбук-сторінках, в Тіктоці. Як цей процес відбувається? Безкоштовно, Так. адже ви можете переглядати, тим самим повторюючи конкретні різи, і ви дійдете до фінішної етапу різьблення чи то ложки, чи то кукси, чи то чаші. В нас є навіть заготовки для кукси, Так, є наприклад? розміром 10 на 10, це є половинка з цього, 10 на 10 сантиметрів і є 20 на 10. Коли хочеться ще тут вирізати красиву, гарну казкову ручку, там у вигляді орла, чи навіть просто ручку різьблену рельєфним орнаментом чи геометричним орнаментом, це все є доступно. Заготовки в нас готові, просушені спеціально до 10% вологості. Що це означає? Що вона не буде розсихатись, вона не буде розсипатись в процесі роботи, вона не буде тріскатись, адже ці заготовки готуються в спеціальних приміщеннях протягом 4 місяців. Цього ви не зможете зробити вдома, адже ви не зможете контролювати вологість приміщення, і відповідно для цього є спеціальні кімнати, і відповідно заготовка вже до вас приходить зачищена, готова до роботи, і ви не будете переживати за результат, який Так. вийде в кінцевому етапі. Адже у нас дуже багато є звернень, особливо коли наші хлопці, які нас захищають, купляють наші стамески і відповідно в польових умовах використовують сиру деревину. Так. Тобто шматочок того дерева, який зараз свіжо зірваний в лісі. І коли виходять неймовірно класні вироби, але ось коли починають сохнути, сам виріб починає трішечки відозмінюватися, тріщини Так, бо запускати. дерево Але живе. роботи просто шикарні, класні такі роботи виходять у хлопців. Так. Тому ось заготовка, правильна просушеність має значення. Ну і більше того, в нас є засоби для покриття таких виробів, адже екопосуд потребує покривання для того, щоб зберегти свій вигляд, ну і послужити вам довше. Для цього є масло воски і на карнаубській основі, і на бджолиній основі. Що важливо, якщо хтось має алергію, врахуйте це при виборі. Можна обрати різного відтінку, може це бути природній відтінок якось тут. Так, до речі, наш карнаубський або бджолиний віск. Він не додає кольору, але додає відтінку. Він підкреслює Вже структуру покупці дерева. телефонують. Так, дякую. Я обов'язково вам пізніше відтелефоную. Ось, але вони відтіняють деревину, додають глибини і тим самим захищають. А якщо вже Так. хочете більше, є питання, так? Маємо відповідь від нашого користувача, що ми для нього показували куксу, що я якраз виготовляю посуд із дерева. І подякував за відповідь. Супер, будемо очікувати вашого звернення. Нагадуємо. Так, ну і нагадуємо, що набір можемо укомплектувати для вас саме з клюкарси, саме з ложкоріза, саме з тої комбінації, яка потрібна вам, або які вже інструменти, до прикладу, у вас немає, або ви хочете замінити. А того, що стосується, що до нас почастішали звернення щодо неякісного інструменту, насправді ми знайшли рішення для того, щоб ви не Але одну хвилинку, у нас все добре, нас чути? Так, Все окей? супер. Супер. А то я думала, що якісь І, технічні власне, ми несправності. знайшли рішення. Якщо у вас є неякісний інструмент, який ви, злакомившися, купили на тему, ми це любимо всі, і, відповідно, ви ним не користуєтесь, він вам не дає той результат, що потрібно, ви можете до нас звернутися з цим інструментом, надіслати його по новій пошті і отримаєте замін наші стамески з мінус 50% знижкою. Ми таким чином хочемо, щоб доступ до якісних інструментів для тих, хто справді хоче вирізати красиві вироби, був доступний максимально. Тому поспішайте. Насправді у нас вже трішки раніше була така акція. Ми щиро Повертаємося. дякуємо кожен, хто скористався. Але власне через оці часті звернення відповідно ми повертаємо цю так. акцію. Тому користайтесь можливістю, адже вона дійсно того вартує, і ви отримаєте той інструмент, про який вже мріяли давно. І відповідно наш інструмент працює на результат. Тобто, якщо ви хочете дійсно отримати задумане, інструмент має значення. Доволі Так. важливе. Це щодо кукси. А так також ми сьогодні говорили про великодне проведення часу. І, власне, це може бути заготовка тематична,
Це може бути зайчик, яєчко. Ми сьогодні підготували, що ми навіть зробимо якийсь орнамент. І, власне, вартість однієї заготовки 60 гривень. Додатково ви собі можете взяти ніж, так? Там клієнт іноземний дуже хоче з вами розмовляти, тому Галина на хвилинку відлучиться. А я буду показувати вам саме наші ось такі липові заготовки. Це дійсно дуже класна, крута прикраса, до прикладу, до великоднього кошика. Адже їх можна буде потім зробити невеликий отвір і прикріпити, до прикладу, до кошика. А вони є тематичні. Це у нас писанка, це у нас ось такий зайчик, а це у нас така ціп'ятко, а також ще кролик. Так, два. Ну і є ще, по-моєму, на залишку ось такому більшому розмірі. Чим класні ці заготовки? Класні тим, що вони, ну, по-перше, це липа, адже вони м'які і будуть легко працювати. По-друге, правильно просушені, легко будуть піддаватись для різьблення. Ну і по-третє, ви додатково у нас можете придбати і інструмент, який допоможе їх декорувати. Декорувати можете за своїми вподобаннями, за своїми смаками, як вам подобається. Класним інструментом для декорування таких ось дрібних заготовок будуть штихелі. Ось вони мають дуже зручну грибоподібну ручку, коротка металева частина, що дозволяє контролювати різ, і відповідно такі заготовки може оформляти навіть дитина, стартуючи від 8 років. Ну, погодьтесь, це буде класний подарунок до Різдвяного дня, Великоднього дня, перепрошую. Коли збираєтесь всією сім'єю, можливо, є традиція дарувати навіть подарунки один одному, що теж дуже класно і цінно, то ось такі подарунки дуже будуть доречними. До прикладу, заготовка і один штихель, заготовка і один ніж, який можна буде зробити геометричні орнаменти. Також хочу проговорити все ж таки, що наш інструмент призначений, звичайно, для людей, які навчаються, які розпочинають різьбити. Звичайно, він призначений для професійних різьблярів. У нас навіть є ціла серія інструментів саме для професійних різьблярів. Ну і також це буде класним подарунок для людини, у якої все є. Адже наші набори, вони в класних подарункових коробках з нашим логотипом. Ось так виглядає. Ми можемо укомплектувати, або у нас вже комплектовані набори таким чином, що зможе різьбити кожен початківець, людина, яка має досвід, людина, яка забула і хоче пригадати, як це різьбити. Тому беріть собі на замітку щодо саме ось такого подарунку. Тому що насправді сьогодні здивувати подарунком доволі складно. Ну, погодьтеся. Адже придбати можна вже все, доступно все, а от щось таке цікаве, щоб зацікавити, щоб здивувати, інструмент буде доречним. І ось, до речі, тут у нас є ось такі писанки, декоровані різними візерунками. І, до речі, вони декоровані ось таким ножем. Зроблені невеличкі різи, геометричні, ось різного плану. А також і можете помітити, що вони в різному кольорі. Це означає, що в нашому асортименті є морилки спиртові, які ось, власне, і мають різний колір. Ви можете підібрати той, який вам подобається. Він захистить заготовку. А ще ми цікаво зробили. Ми нанесли заготовку, покрили заготовку перше морилкою, а тоді починали різьбити. Тобто в результаті залишається ось такий білий візерунок, що дуже так стильно і гарно виглядає. Погодьтесь. Ось. Також у нас можна вирізати не тільки ось такі великодні заготовки, є ще заготовки більш практичніші та більш доцільніші, наприклад, для молоді, та й не тільки. Маємо ось такі заготовки під мобільний телефон або інший гаджет. Міститься тут абсолютно все, від планшету до будь-якого телефону. У нас вони можна придбати окремо, а також ще додатково можна придбати уже в наборі з інструментами. Інструменти укомплектовані по-різному, від різної кількості стамесок, тобто ви можете обрати те, що вам більше подобається, чи то, до прикладу, такий художній орнамент. Ось ця квіточка була зроблена саме штихелями, я дуже їх полюбляю, адже з ними, як на мене, легше працювати. А я абсолютно не різьбляр і навіть не початківець, а такий, що тільки щось пробує. Ось. Або ж ось такі з геометричними візерунками. В цьому вам допоможе наша серія АЮ для геометричного комбінованого різьблення. Це теж дуже класний буде варіант для початківця, адже саме ця серія має коротку металеву частину. Завжди працювати потрібно від себе, що забезпечує, уникає травмування, і розпочати може будь-хто. Сама заготовка розкладається на дві частини, ось так вона буде в наборі. І після того, як ви виріжете, відповідно отримаєте ось таку класну підставку. Звертайтеся, якщо складно щось зорієнтуватися по сайті,
пишіть або ж дзвоніть за телефонами, вказаними в шапці профілі. Нагадую, що ми представлені на різних платформах. В Інстаграмі на різних платформах, тобто Інстаграм, Фейсбук, Тікток, Фейсбук і Інстаграм не тільки україномовний, а є ще й для іноземців. Дуже багато ділимося роботами саме наших іноземних партнерів. Тому підписуйтесь на наші канали, спостерігайте за цією красою різьблення та, можливо, щось для себе підгледите. Також ми маємо сайти на різних платформах, тобто і на Промі, це і Розетка, це і Епіцентр. Теж можете обирати той сайт, який вам зручний і найзручніший для того, щоб обрати інструмент. Ну і все ж таки, якщо виникають труднощі, можете телефонувати за номерами вказаними або писати в меседжер, якщо не дуже полюбляєте говорити. До прикладу, Viber, WhatsApp, Telegram, те, що вам зручніше. І в результаті отримаєте консультацію. Ми надамо відповіді на всі ваші запитання, все, що вас хвилює, все, що вас турбує. Або якщо не знаєте, який інструмент з чим поєднати, також звертайтеся. Є питання? Маємо запитання. Я хочу вирізати ложку. Що мені для цього потрібно? Насправді, дійсно, у нас є такий інструмент, як ложкоріз, який відповідає сам на своє запитання. Тобто для того, щоб вирізати ложку. Дівчата, дайте, будь ласка, ложку позаду. Будь-яку ложкоріз. Ага, так, зараз дівчата подадуть мені ложкоріз, і я покажу, що і як працює. Тобто, ложкоріз, вони в нас бувають різні, бувають під праву руку, під ліву руку, бувають з різним діаметром. Відповідно, можна підібрати той, що вам потрібний. І також для вирізання ложки, як ми казали, класно працює клюкарза. Як бачите, принцип роботи у них різний. Клюкарза ось так вибирає, а ложкоріз вибирає, потрібно ось так працювати, скажімо так. Тобто тут потрібно більше силове навантаження, саме що стосується ложкоріза. Клюкарза трішки легше і маневреніша у своїй роботі. Але водночас ці два інструменти класно працюють в парі. Тобто ложкорізом ви швидко можете вибрати потрібну кількість деревини і вже клюкарзою підчищати, зачищати стінки і робити довершений виріб. Тому можете обрати два отакі базові інструменти. І при ніж не забувайте, бо все ж таки ту заготовку теж треба трошки щесати та й надати їй правильної форми. Так, ну і в нас зараз зі знижкою пропонується 3 види ножів. Ну і, власне, ви можете скористатися. 861 гривня один ніж оцей, інші ножі 1348 гривень. На період нашого ефіру ще додатково мінус 10% ми даруємо знижки. Для того, щоб ви могли вже стартувати з різьбленням, чи це великоднього декору, чи це, як ми кажемо, кукси, ложки і так далі. Так, тому звертайтеся. Пам'ятайте, що все-таки наближається, ми вже багато про це говорили, але це ж прийшла весна, це ж запах, це ж пташки, це ж природа. Однозначно будуть вилазки десь на свіже повітря, щоб відпочити. Ну і відповідно можна використати саме інструмент, саме різьблення для того, щоб проводити приємний час. Так, і сьогодні ми спробуємо оформити яєчко. Так, це те, що я показувала. Як ми казали, ми заморилили повністю цілу писанку і тільки потім робимо різи. Таким чином візерунок буде білого кольору, відповідно, як деревина. Оскільки заготовки маленькі, звичайно, ми будемо рекомендувати і інструменти в дрібному розмірі. Так, ну і ми почали з нашого ножа флажка, пропорція, як ми кажемо, 25 мм. Він спеціально згенерований для прорізання ліній вздовжніх на довгу дистанцію. Тобто, якщо ви візьмете інший ніж, ви цього не зробите, адже він, власне, для цього є спроектований. І до цієї лінії ви вже можете кутовою чи півкруглою стамескою робити надрізи. І ось такі коралики в мене вийшли. Так, дуже гарні візерунки. Є питання? Так. Наш глядач, ексклюзивні нарди шахи, запитує: доброго дня, покажіть, які є в наявності різці уголки. Щодо кутових стамесок, у нас насправді дуже великий вибір. Так. Нагадаємо, що у нас є 45 градусів, починається від 35 градусів, це найменший кут кутової стамески, залишає пташку на деревині. Висота стінки може бути від 3 мм до 10 мм і максимальний кут це є 90 градусів. Ось саме отакі стамески кутові є. Також кутові у нас є штихелі, також кутові у нас є стамески з серії для геометричного різьблення. Штихелі також мають 45 градусів
та 60 градусів, а серія IU, вона має 90 градусів. Тому можете обрати ту стамеску, яка вам більше. Напишіть нам, який вам кут цікавить, одразу будемо показувати і одразу будемо розказувати. Так, ось це в мене кілька різів, і у вас вже пів яєчка, в принципі, заповнено. Так, питання. Маємо- Так. Маємо одразу відповідь: 45 градусів, ціна плюс-мінус. Супер, так, 45 градусів у нас починається від 3 мм, 3, 5, 10, 15. Вартість стартує від 1526 гривень. Ну і ще пам'ятайте, що на час ефіру у вас знижка Мінус 10%. Це класна нагода скористатися. Не знаю, чи ми говорили про наш новий набір штихелів, власне, до цього мусимо сказати. Отже, комплектація йде у дуже презентабельній преміум коробочці. Так, я не хочу закривати, зараз буду витягати. Натуральне дерево, горіх і, власне, брендована нашою компанією. І комбінація включає 5 штихелів різного розміру, різного типу леза. Це є і півкругла стамеска, це є і плоска стамеска, це є кутова стамеска, це є і клюкарза. Власне, для детального, рельєфного різьблення, для деталізації маленьких фігурок, для створення різних іграшок і орнаменту великоднього, про який ми сьогодні говорили. І ось навіть маємо онлайн-курс, онлайн-відео, як виконувати ось такого формату квіточку. Так, дійсно. Це доступно на нашому YouTube-каналі, тому підписуйтесь, там доволі багато різних майстер-класів від нашого викладача навчального центру Адольфа Юр'єва, як користуватися ножем, як користуватися стамесками, як їх комбінувати для спеціальних орнаментів. Покроково все пояснюється, і ви зможете крок за кроком повторювати в будь-який вільний для вас час, не відволікаючись. Так, ще питання? Наш користувач, який завжди заходить на наш ефір, Жека, передає нам доброго дня. Вітаю, Привіт, дякую, так. що долучились до нашого прямого ефіру. Дякую, що слідкуєте за нами. Задавайте свої запитання, бо ще на сьогодні ми маємо ще кілька новинок. І, власне, будемо питати вашої думки, а самих найактивніших користувачів нагородимо ще спеціальною знижкою. Ну і хочемо презентувати нашу нову лінійку, яку ми намагаємося ввести в наш асортимент. Ми вже ввели. Це спроба, так. І, власне, будемо вдячні за відгуки щодо цих інструментів. Ми ввели замість стандартної серії, яка в нас була до цього, компактну серію стамесок для рельєфного різьблення. Так, показуємо різницю. Так, хочемо наглядно показати, що це означає. Ви можете звернути увагу, що різниця буде в ручці. Тут В у нас розмірі. в розмірі ручки та металевої частини. Решта все залишається відповідно до наших стандартів. Тобто правильно підібраний, обраний метал, правильно оброблений, всі 11 етапів виготовлення, в тому числі шліфування і полірування, якого не було в нашій серії стандарт попередній, яку, до речі, ми вже прибираємо з нашого асортименту. Ось і вводимо ось такі стамески. Чому виник, власне, запит і історія саме ось за такі стамески? Тому що звертається дуже багато початківців, Так. які хочуть мати трішки коротшу металеву частину для того, щоб вона була маневреніша. Ну І також для кращого контролю. Адже чим менша металева частина і менша сама ручка, тим краще контролювати різ на площині, чи то більший, чи то менший. Адже штихелі самі по собі, вони призначені для цієї версії, але не кожному полюбляється, власне, ручка штихель. Так. Комусь це може натирати, і хтось принципово не розглядає цю серію для своїх робіт. проєктів. Власне, тому ми започаткували і ввели в наш асортимент ось таку лінійку. Товщина металу тут 2 мм. Серія розмірів профілів зберігається така, як у серії наших штихелів. Тобто кутові стамески, клюкарси будуть доступні, плоскі, пологі. І вже сьогодні ви маєте нагоду придбати. Вартість одного різця 1860 гривень. На період нашого ефіру скористайтеся мінус 10%. Ви отримуєте професійний, якісний інструмент, який буде служити вам роками. Це не одноразова акція, та як з Тему чи з Аліекспресу.
це буде служити навіть вашим дітям при правильному догляді за інструментом. А як за ним доглядати, все так просто, як ніколи. Так, завдяки правильному підібраному металевій частині, завдяки правильному закалюванню, завдяки правильним етапам виготовлення стамески, наш інструмент надзвичайно легкий у своєму обслуговуванні. Що це означає? В нас є ось такі шкіряні бруски, класні тим, що вони мають різні виїмки під різний профіль, під різний інструмент, чи то є півкруглий, чи тут менший півкруг, чи кутові. Також можна правити плоскі, а також клюкарзи і кутові в зворотньому Всередині так. ріжучої кромки. Так. Тобто не тільки ззовні, коли ви проводите по шкіряному бруску, а й всередині ви можете правити, що дуже важливо, адже це відновлює заводську заточку, яку ви не зможете зробити самостійно вдома, адже для цього потрібне спеціальне обладнання, а також навики, адже можна самому зіпсути цю стамеску без цього. Абсолютно Тому правильно. для цього, щоб просто відновити заводську заточку, вам достатньо шкіряного бруска з пастою Гої, спеціальні виїмки. Якщо ви не знаєте, як правильно користуватися цим, на нашому YouTube-каналі доступне повністю відео, ви його собі переглядаєте, повторюєте ті самі рухи, і ваш інструмент вже готовий знов до гладкого масляного різу. Так, ми рекомендуємо одразу це обирати, коли придбаваєте, наприклад, наш інструмент, оскільки його правити потрібно в процесі роботи. До прикладу, перед початком, всередині роботи або в кінці. Таким чином ви за ним доглядаєте, він буде гарно тримати заточку на всьому етапі, коли ви ними користуєтесь, і не допускаєте там якихось моментів заточування, ступлювання інструменту. Ну, а хто не може справитися вдома з цим процесом, ми надаємо пожиттєву гарантію. Тобто, навіть якщо ви вже передали цей інструмент своїм дітям, своїм внукам, і їм потрібно перезаточити інструмент, реставрувати, відновити ручку, відновити металеву частину, ми це робимо безкоштовно. Головне, щоб на цій ручці писало «Стрий». Так, наш інструмент ми впізнаємо зі всіх інших, Так. адже вже за 17 років ми точно знаємо, який наш метал, яка наша ручка, яка наша конструкція, тому можете стосовно цього не хвилюватися, ми його точно впізнаємо. Ну і все ж таки звертайте увагу на якість, це має важливе значення, навіть якщо ви це обираєте для дитини, навіть якщо обираєте для початківця, якісний інструмент грає важливу роль, адже воно не буде відбивати бажання, якщо щось не виходить. Так. Погодьтесь, якщо це інструмент, який сирий, не закалений, а це дуже часто, тому що до нас дуже часто звертаються, а заточіть мені інструмент, бо я купив, а він чогось не ріже. Та це вже навіть і неможливо зробити, такий інструмент. І тому ми хочемо все ж таки аргументувати, і факт є фактом, інструмент не може коштувати 200 гривень. Інструмент, набір, який складається з 12 інструментів за 1000 гривень, насправді ви втрачаєте ці кошти, ви їх витрачаєте надаремно. Такий інструмент працювати не буде, і ми вже в цьому переконалися. Ми тримали в руках такий інструмент, адже наші покупці нам відправляли і придбавали наш з 50% знижкою, нагадую, що акція діє. І ми були переконані в тому, що ми робимо правильний інструмент, що ми діємо в правильному напрямку. І ось 2 хвилини, 5 хвилин, і Галина вже декорувала таку писанку. Тому що насправді, якщо у вас є якісний інструмент, вам не потрібно жодні якісь спеціальні навики. У вас просто техніка безпеки, заготовка, інструменти і ваші спроби, ваші перші спроби, навіть якщо ви не знаєте, як це орнаментувати, вам деревина і сам різець підказує, куди як вести, і ви вже бачите це в результаті самої роботи. Так, тут одразу і фантазія пробуджується, зразу хочеться десь той завиточок зробити в інакший бік, тоді в протилежний бік, і в результаті отримаєте щось дуже-дуже цікаве. Так. Дійсно, тут не потрібно нічого повторювати за кимось, можна тільки підгледіти якусь основу, базу, а далі працювати вже за своєю фантазією, за своїми вподобаннями, що більше подобається. Ось це, що стосується нашої нової серії. Хочемо нагадати, серія «Стандарт» – це інструмент з трішки меншого розміру, для того, щоб він був маневреніший, для того, щоб він був легший у використанні, і його також полюбляють професійні різьбляри, адже інколи бувають складні моменти, де дуже складно великою стамескою зробити якийсь дрібніший декор, чи щось підчистити, підрізати, то ось такий інструмент якраз буде в Це як нагоді. скальпелі в ваших Так. руках, де ви орнамент так вже деталізуєте і доводите до такого трошки вищого рівня мистецтва.
мистецтва. Ну і власне це зручно. Це зручно як для початківців, так і для професіоналів, і як для дітей, так і для підлітків, тому що наша лінійка коротких стамесок призначена в більшості для геометричного різьблення, а ця лінійка допоможе вам почати перші кроки в рельєфному різьбленні, так. в рослинних орнаментах, виноград, квітки. Ну і власне ось ми робили заготовку для мобільного телефона, підставку для мобільного телефона, використовуючи штихелі. Також компактна серія для кращого контролю. Є додаткове відео, як це робити. Заготовка доступна для замовлення, вартість 450 гривень. Укомплектуємо набір як із одного ножа, так і з 3 різців. Ви зможете зробити не лише художній орнамент, а й геометричний, де з нас тут було, є. Так. Я вже трішки показувала, Вже розказувала, показувала, що зараз дуже гарна нагода є придбати. Пам'ятаємо, що її знижка ще додатково 10% на час прямого ефіру. Хто хотів скористатись, зараз маєте гарну нагоду. Можете перейти на сайт в шапці профілю кожного з каналу, який ви зараз переглядаєте, і оглянути на сайті, яка вартість. І ще додатково відмінусувати 10%, обрати те, що вам подобається. І ось така градація кольорів завдяки тому, що в нашому асортименті також є засоби для покриття не тільки посуду, масло, воски, а й морилки. Морилки на спиртовій основі в різних кольорах, дуб, вишня, черешня, навіть чорна. Тепер дуже це полюбляє молодь, використовувати чорний колір в своїх орнаментах. І відповідно можна собі обрати. І ось таке, навіть я собі думаю, так от би на кошик великодній прикріпити. Це буде дуже красиво Так. і доречно. Це не штучні квіти, це натуральне дерево. Як би це не було, це дуже оригінально і крафтово. Так, дуже класно буде виглядати. Адже сьогодні кошиками теж дивують, особливо коли збираються всі Так. в недільний ранок, Так. чи вечір, чи ніч. Ну, я думаю, кожен споглядає, що там і як там, в кого який рушничок краще. А ви можете здивувати, ага, рушничок я вже маю, а от такої прикраси не маю. Так, справді. Нагадуємо, що в нашому асортименті є набір для початківців з 4 різців серії Адольфа Юр'єва, нашого викладача. Спеціальна комбінація для того, щоб ви почали комбіноване геометричне різьблення. Не просто трикутники і ромбики, а складне, яке має багатство візерунку тим, що в трикутнику ви робите спеціальні надрізи кутової півкруглої, і це вже виходить таке багатство орнаменту, що всі думають, що ви професійний різьбляр, а ви лише почали займатися. І демонстрацією цього є, що в нас доступні онлайн-курси. Так. Онлайн-курси. Вартість з базового 1480 гривень і базовий і курс шкатулка уже 2400 І гривень. ми зараз покажемо, що є на курсі шкатулка. На базовому ви Практикуєтесь, так. освоюєте 4 Вчитесь. інструменти, вчитеся, як правильно тримати руку, як правильно працювати. Адже для того, щоб рука не змучувалася і ви могли різьбити не 1 годину, тут потрібно все-таки працювати не тільки, а ще й додатково плечем допомагати. Це все розказують, показують саме на курсі базовому. Практикуєтеся на ось таких дощечках для того, щоб Так. спробувати свої перші різи, і тільки практика. Чим більша кількість різів, тим більше буде виходити. І тоді можете переходити уже до наступного курсу, який називається шкатулка. І в результаті, згідно цього курсу, ви отримаєте ось такий готовий виріб з заготовки, ось таку різьблену уже своїми руками. І як ви бачите, тут у нас присутній не лише комбіноване геометричне різьблення, це все, оце багатство різів в самих трикутниках, в самих надрізах півкруглих, а й також рельєфне Так. різьблення, ось такі завиточки, Такі квіточки. такої складності орнаменти, всього завдяки 4 інструментам і онлайн-курсам. Так. Якщо ви хочете робити це не на онлайн-курсах, а самостійно вдома, щоб вам ніхто нічого там не нашіптував, а ви собі експериментували, немає питань. 4 інструменти, заготовка в нас доступна в асортименті, вартість 1950 гривень. Ваше багатство фантазії, уяви можна перенести сюди, інтернет-ресурси цьому дозволяють. І онлайн-уроки на нашому YouTube-каналі. Не забувайте підписатися, дуже багато інформації для тих, хто хоче мати це хобі. Так, хобі захоплююче і доступне кожному. Абсолютно немає ніяких обмежень ні щодо віку, ні щодо якихось побажань. Ну, а багато хто займається з нашої покупців професійно.
І в більшості випадків це є професійне різьблення, це є реставрація меблів, це є створення якихось таких речей під замовлення, це є створення мистецьких арт-об'єктів. До нас звернувся покупець, що хоче користуватися нашими інструментами, адже він буде виготовляти музейний експонат в Туреччині для османського напрямку. Тобто вони щось там відновлюють в якомусь палаці, і йому треба відновити з горіха велику панель 70 на 70 сантиметрів в геометричному орнаменті, рельєфному, і власне для цього вони вбачають наш інструмент стрий. Так. Тому хто займається професійно, наша широка колекція інструментів для рельєфного різьблення, для геометричного, ударних стамесок призначена саме для того, щоб ви якісно і швидко виконували свою роботу на замовлення і для заробітку. Так, для своїх робіт. Дійсно, конструкція так розроблена інструменту, що допомагає вам в роботі, пришвидшує завершення ваших проєктів, і відповідно тому і є звернення від таких складних професійних різблярів в тому, щоб ми їм допомогли з інструментом. Ну, а ви знаєте, що наш інструмент, попри класичну лінійку, ми ще маємо серія Маестро, яка, власне, і буде допомагати в таких складних місцях. Серія Маестро, це інструмент виготовлений зі сталі, по замовленню саме нашої компанії «Стрий». Товщина тут уже 5 мм, і ця дана стамеска вже є кована. Особливість її в тому, що вона нагадує ластівчиний хвіст, тобто має можливість проникнути геометрію проникнути в складнодоступні місця. Ну і також відсутня фаска, що допомагає легко зрізати, легко працювати. Фаска не виштовхує стамеску, а занурює в деревину власне лезо, і ви з легкістю можете найтонші шари деревини зрізати рівно стільки, скільки потрібно, адже зрізати можна забагато. Так, а тут можна контролювати собі рух і вирізати ось такі зрізати те, що потрібно. Так, ну і власне такі стамески в нас вже йдуть також доступні в наборах з 5 інструментів, з 12, і навіть професійні наші набори з 30 інструментів доступні для замовлення. І такі набори поїхали цього тижня в Сполучені Штати Америки, в Бостонську школу, яка власне має проект відновлення різблярських навичок, праця по деревині, взагалі по таких столярній справі. І такі інструменти вони не могли знайти ніде, знайшли вони у нас. І, власне, ці інструменти поїхали до них, до Бостона. Так, тому ми дуже тішимося, коли саме школи обирають наш інструмент, обирають через цю правильну геометрію, обирають через легкість обслуговування, обирають через довговічність, через те, що інструмент буде працювати роками. Хочемо наголосити, що наш інструмент виготовляється все вручну, це не є штамповка. Тобто кожен інструмент проходить 11 етапів виготовлення, кожен етап контролюється, і стамеска при виході з майстерні обов'язково тестується. Якщо щось десь не так, якщо якийсь брак, ця стамеска вже не попадає до нас сюди і, відповідно, не попаде уже до покупців. Цього не уникнути, таких ситуацій саме у тих виробників, які займаються штампуванням інструментів, тобто мають заводське обладнання, яке самостійно виготовляє інструмент, тобто на початку заклали заготовку, в результаті отримали стамеску, вже зі ручкою, вже і запаковану, вже готова до відправки. Ось тут є більша ймовірність, що інструмент може десь попастись та й не такий. Це є наша особливість, яку ми зберігаємо вже більше як 17 років, особливо акцентуємо на це. Ну і також хочемо сказати, що наша особливість є те, що ми робимо і реалізовуємо ті проекти, ті інструменти, яких не вистачає справжнім різблярам. Коли вони хочуть ту стамеску, яку ніде не бачили, яку ніде не можуть знайти, а от в голові в себе спроєктували. І вона їм точно потрібна. І знаєте, ми такі майстрам неймовірно вдячні, адже вони роблять дивні для нас, можливо, на перший раз інструмент. Однак, коли ми залишаємо його в нашому асортименті, коли ми показуємо, демонструємо, як він працює, він отримує шалений попит. Так відбувалося з кількома інструментами, які є в нашому асортименті. Та й взагалі все, що є в нашому асортименті, це є результат рекомендацій професійних різблярів, досвідчених різблярів, які справді знали, що їм полегшує роботу. І такою колекцією є наші ножі для шкіри, про які ми часто говоримо. З нами співпрацює американська компанія, яка шиє кінну амуніцію в Дубаях і для дубайських перегонів. І, власне, вони
дали запит і ескізи тих ножів, які саме потрібні їм, і найтонші ножі по шкірі в Україні, і не тільки в Україні, а й в цілому світі, виготовляє компанія Straight. Це Так. 1,5 мм товщина ріжучої кромки, і відповідно це дає високу точність шкіряним виробам, коли це дуже важливо при пошитті, при точному такому якісному надаванні виробу. І власне звернулись до нас через те, що ніхто їм не погодився це Так. виготовляти у світі. А ми власне це Складність в зробили. тому, що Так. це найтонша ріжуча кромка для того, щоб вона Широкий. тримала Заточку. заточку і не кришився цей ніж, і не ламався. Але це адже дуже тонка сталь, і відповідно при будь-якому більшому навантаженні це може спричинити ось там зломи і так далі. Тому ми цим займаємося, ми це надаємо професійно, виготовляємо професійно, і будь-яке замовлення, яке їде до вас, ми відповідальні від А до Я. Також маємо сказати, що в нашому асортименті зараз є з 60% знижкою штихелі, короткі штихелі, Так. і вони є з різним розміром, з різним профілем. І ось це зараз Уляна демонструє м'який кут До речі, це звернення з якої країни? Сполучених Штатів Америки. Ну і власне м'який кут це, як кажуть, У-подібна стамеска, яка дозволяє півкругла дозволяє робити такі півкруглі арки, а ось Так. така повністю У, як я би так сказала, англійське У, робить такі виїмки глибокі, і власне по цьому був запит, що це не має бути кутова, а ось такий м'який кут. І доступні вони в двох розмірах: 60 градусів і 45 градусів. І зараз на них 60% знижки, що дозволить вам придбати Та і спробувати. користуватися зразу в роботі. Так. Також доступні інші розміри, доступний також набір для замовлення, тому поспішайте. Насправді знижка діє, тому що це лімітована колекція, їх залишилось дуже мало, Так. тому Більше виготовляти не більше будемо. виготовляти ми не будемо, лише Так. на Сполучені Штати Америки згідно запиту. Так, це просто ми отримали кілька інструментів, показували, демонстрували, і був запит по Україні. Він від наших штикелів відрізняється все ж таки трішки коротшою металевою Так. частиною. Це теж було важливо в запиті, адже щоб вона, оця металева частина, була більш маневніша і більш І для кращого контролю. Так, ось. Тому доступно. Переходьте на наш сайт. Нагадуємо, ми представлені на платформі Пром, Епіцентр, Розетка. Зможете перейти та придбати і обрати самостійно собі інструмент. Також підписуйтесь на наші канали Instagram, Facebook та TikTok. До речі, щиро дякуємо за ваші подарунки. Ми все бачимо, нам дуже приємно. Продовжуйте. Ось та підписуйтеся на наш YouTube канал, де також є багато корисної інформації, і обирайте самостійно. А якщо ні, пишіть, дзвоніть, обов'язково проконсультуємо та допоможемо. Так, це те, що стосується зараз по Штихелях. По Так, мені штихелях, здається, так. ми вже так багато наговорили. за ножі ми сказали, за кукси ми сказали. Залишайте свої запитання, що би Так. вам було цікаво щодо нової серії, щодо наших таких постійних позицій. Ми надсилаємо відеоогляди, як користуватися інструментом, як він виглядає в роботі. Ми також ділимося відео, як цим користуються професійні для інших країн, що дуже важливо. Тому, якщо вам бракує якоїсь інформації і ви сумніваєтеся, який саме різець обрати, доступно багато дуже інформації, і вона може надсилатися вам у Viber, Telegram. Ви будь-який час собі зможете переглянути і зробити висновок, який різець вам справді стане в нагоді Так, бо для інколи- тої чи так. іншої роботи. Бо інколи людина сумнівається, мовчить і не каже, Так, а потім каже, ой, я не знав, як спитати. Так, а є така робота, якась така задумка, і він і думає, ну як ж туди добратися, як це втілити? А дійсно, спостерігаючи за відео, за тими роботами, які роблять майстри, можна дуже багато чого почерпнути і, власне, вирішити свій запит і своє питання. Так. Так. У нас є запитання, чи можете показати токарний інструмент? Так, звичайно, в нашому асортименті є токарні інструменти, токарні різці. У нас їх 7 видів, показую 2. Так. Ось. Як бачите, інструмент товщиною 5 мм. Сталь використовуємо вуглецеву, це у нас також 65Г. Ми закалюємо, відповідно, правильно інструмент, заточуємо. Теж проходить всі 11 етапів виготовлення, і погодьтесь, тут інструмент більший і довший, ніж інші, що доволі ускладнює і складніший процес. Однак саме такий інструмент буде дуже легкий в роботі і легкий в обслуговуванні.
Тобто вдома токарний станок може дещо трішки від інтенсивності роботи сточуватися металева частина трішки швидше, ніж в інших стамесках ручних, і це нормально, адже це крутиться деревина, а інструмент тільки підставляється. Відповідне навантаження йде Так. на стамеску, тому наші різці готові до цього навантаження, і ви можете в домашніх умовах відновити цю заводську заточку завдяки засобам правки Так. спеціально для токарних різців. В нашому асортименті є круги різного виду. Це зараз ми демонструємо кутовий, Так. є півкруглий, прямий і навіть опуклий, який дозволяє реєра підвести і підготувати його, знову відновити заводську заточку, підготувати знову до роботи. Так, це дуже Пастовий, зручно, так. адже сама крутиться правка, а інструмент підставляєте трішки до деревини, трішки до круга, трішки туди, трішки сюди, і інструмент вам буде служити роками. Ну і більше того, круги навіть беруть для Так. професійні різблярі, для Звичайних відновлення ріжучої кромки, для відновлення заточки, звичайних стамесок, стандартних для рельєфного різьблення чи ножів і так далі. Так, у нас є 7 токарних різців, це є 2 рейера на 20 та на 30 мм, ви їх дуже часто обираєте, а також мейселі, 2 теж на 20 на 30, це косі такі, як часто називаєте, теж дуже часто їх обирають. Ну і є відрізний, обдирний та плоский скрибок, тобто для різного призначення. Але багато хто звертається до нас, не знає, що можна обрати для початку, для старту. Каже, я хочу спробувати зробити миску, чи якусь там Балясину, суденку, так. балясинку, чи що би то не було. В нашій комплектації є набори з 3, можна комплектувати з 5 Так. різців, з 4, відповідно згідно вашого бюджету. І, власне, можна зараз придбати різці токарні зі серії стандарт, які зараз у нас також на знижці, і ви зможете їх придбати мінус 55%, навіть 55%, деякі навіть. доступні. Та. Тобто набір виходить дуже і дуже доступний до замовлення. Чому? Адже ми саме цю серію знімаємо з виробництва, тому що даний інструмент був трішки дешевший за рахунок скорочення деяких етапів, але водночас він був тяжчий в обслуговуванні вдома, що викликало деякий супротив. І тому ми вирішили, що достатньо ми будемо робити дійсно якісний інструмент, який буде служити довго і який буде легкий в обслуговуванні вдома. Тобто, що вам не треба буде його полірувати Так. самостійно, заточувати, це вже все готове під ключ. І Тому у вас так, є ще кілька на залишку, є ще набір з так, 5. можна скористатися цим. Можна скористатись. Переходьте на наш сайт, сайти закріплені в кожній шапці профілю того чи іншого каналу. І відповідно переходьте і замовляйте, наприклад, серія там набір для професійних різблярів, там може бути вже 5 інструментів. Серія для початківців може бути в розділі для початківців. Так. Ось. Ну і нагадуємо, що в нас доступна опція оплата частинами. До Так. прикладу, якщо ви запланували ще якісь собі інші покупки зі своїх доходів, то для того, щоб не відкладати інструменти і свої хобі на пізніше, бо це пізніше може і ніколи не настати, тому ми рекомендуємо оплату частинами. Вона доступна від різних банків, монобанків. Так, і ми дуже тішимося, що після підключення дуже почастішали саме такі звернення на оплату частинами. Ви обираєте будь-який інструмент, були покупки і одного інструмента, були покупки і серйозних наборів з більшої кількості. Ось можемо, в принципі, і показати, як Так. це працює. Ми розвернемося саме до нашого планшету. Так. Ось, і тут ви можете бачити саме наш сайт stray.ua. У нас представлені різноманітні розділи, бачите, товари та послуги, і тут представлений весь наш асортимент. Чи то є набори, чи це ножі, чи це окремо стамески, чи це, до прикладу, штихелі, ложкорізи, ударні, токарні різці. Давайте з вами розглянемо варіант саме ось покупки токарних різців. Переходимо все ж таки в набори, а ну глянемо, скільки коштує саме такий набір, який зараз на знижці. Ось тут представлені всі наші інструменти. І ось, до прикладу, набір з 3 токарних різців для початківця, рейер, мейсель, відрізний різець, серії стандарт на знижці 50%. Вартість 4260 гривень замість 8000 гривень. Ви можете придбати цей набір сьогодні. І ще, якщо оберете оплату частинами, то вам достатньо, до прикладу, розділити навіть на 5 платежів і на рахунку мати не більше 1000 гривень, щоб сьогодні цей набір уже їхав до вас. Давайте спробуємо його купити. Товар у кошику. Оп.
і ми переходимо в наш кошик. Перевіряємо, все вірно, обраний набір і оформляти замовлення. Тоді в нас перекидає ось для заповнення даних. Тут базові дані ви можете оформити, до речі, можете оформити, щоб отримав хтось з ваших близьких. Ви можете зробити на іменинника навіть таке відправлення, адже доставка за наш рахунок на нашому сайті ось. І відповідно це буде дуже приємне здивування. Ви самі можете оформити замовлення, можете його оплатити, а відправити вже на іменинника, якщо обираєте для подарунку. Також обирайте зручний спосіб доставки, це як Нова пошта і Укрпошта. Рекомендуємо не звертати на це увагу, обирати Нову пошту, якщо ваше замовлення більше як на 3000 гривень, адже доставка за наш рахунок. І Нова пошта, як би не було, це зараз найшвидший спосіб доставки. Нова пошта від 1 дня, а ось, до прикладу, Розетка, інколи часом обирають, заявляє доставку від 5 днів. Тому тут треба це враховувати. Ось. Також може бути самовивіз, тому запрошую вас в гості. Ну і далі ми переходимо до розділу «Оплата». І, власне, тут ви можете помітити, що може бути безпечна повністю оплата картою. Це, що стосується промоплата, тобто ви оплачуєте всі кошти посереднику, а саме прому. Ми кошти отримуємо тільки тоді, коли ви інструменти забираєте, якщо ви щось хвилюєтесь. Або ж обрати оплату частинами. І тут представлена ціла серія. Дивіться, 10 платежів пропонує Розетка, за цим достатньо мати 426 гривень, набір уже сьогодні їде. Це 2 кави і пироженко. Навіть на піроженку може не стати, бо ще залежить, який піроженко. Приватбанк дає 8 платежів 532 гривні, Монобанк дає 532 гривні 8. Обираєте той спосіб, який для вас зручний. Ну і відповідно обравши, вас відправляє запит до вашого банку, до вашої картки, де ви підтверджуєте, що підтверджуєте оплату. Все, ми одразу отримуємо кошти, а ви оплачуєте ту частинку, яку на ті частинки, які ви собі оберете, кожного місяця в одну і ту саму. Ну, я думаю, саме з оплатами частинами знайомі вже багато, адже замовлення збільшується. Тобто ви більше довіряєте банкам, більше довіряєте такі покупки, тому ми дуже цьому тішимось. Також, а відсотки ми беремо на себе Так. як продавець, що дуже важливо. Вам не потрібно переживати, що це якісь кредити, це розстрочка, це просто оплата частинами. Всі відсотки, комісії і так далі лягають на сторону продавця. Абсолютно правильно. Тобто ви ніякі відсотки у вас наростати не буде, нічого збільшуватись не буде. Тобто сугубо ділите повний платіж на ту суму і на тому всі ваші витрати закінчуються. Дуже-дуже зручно. Також все ж таки покажемо, якщо ми вже тут є наш TikTok, якщо я не помиляюся. Зверніть до гори. А ну що? Ага, це іноземний сайт у нас представлений, а догори що? Так, у нас там вже пасхальний період почався. Так, до речі, іноземці, хто? Зверніть до гори. Догори До гори і в бік. і в бік, так? Ні, до гори. Ще догори. Ще догори. Не хоче, не вмію. Ага. Так, тут. Ось. Дуже часто звернення є саме з Тіктоку. Ось так виглядає наша сторінка. Так само, в принципі, виглядає і Інстаграм, так само і Ютуб, побудований принцип. Тобто в шапці профіля ви бачите номер телефону, за який можете звертатись, а також пряме посилання на сайт, якщо ви не любите, щоб з вами спілкувалися, де самостійно можете обрати, що вам подобається. Також є каталог стамесок, щоб ви собі переглянули зразу все, що вас цікавить. Ну і відповідно дуже і дуже багато відео, в тому числі, що стосується і процесів різьблення, що стосується і представлення нових наборів. Також ми відповідаємо на ваші запитання, якщо у вас виникають, тобто і що стосується вартості, щодо відправки за кордон. Також ділимося відео від наших майстрів. Відповідно, як вони працюють нашими наборами, які ми укомплектовані, ось, і також можете писати нашим менеджерам саме в Тіктоці. Теж доступна така опція. Прохання, правда, тільки підписуватись одразу на Тікток, щоб ми бачили ці ваші повідомлення і змогли вам відповідати. Тому очікуємо від вас звернень. Так, що показати мені казали? Так, показати. Сайт, так. Так. Як написати повідомлення? Думаєте, такі, я так знаю, як написати повідомлення? Коментар. Ось, це є коментар. Ви пишете. А як написати повідомлення? Виходимо в шапку профілю. Шапку профілю. Ага. Підписатись не забудьте. Повідомлення вгорі. А! Ну тепер і я вмію писати повідомлення в Тіктоці. Дякую, дівчата.
Ось, натискайте сюди і відповідно можете написати нам повідомлення. Щоб ми його бачили, не забудьте на нас підписатися. Ось, це що стосується нашого Тіктоку, наших інстаграм-сторінки, Фейсбук, точно так само все працює. Ну і щодо оплати частинами. Якщо є запитання, питайте, будемо одразу вам відповідати. Або якщо у вас не вдається це підключити оплату частинами безпосередньо на сайті, не соромтеся звертатися телефоном. Вам нададуть повну інструкцію, чи в повідомленні, чи то по телефону, що і з вами разом зроблять це підключення і оплату частини. Так, проконсультуємо, допоможемо, як це все зробити. Ну, повертаємося до наших інструментів, до наших стамесок. Так. Так. Також хочу вам нагадати, що в нашому асортименті є набір з 12 інструментів в шкіряному чехлі. Це такий презентабельний набір. Я припускаю, що багато хто шукає такі набори для подарунку і, власне, інколи записують, чи можна поставити надпис, кому це, щоб це було пам'ятно і на все життя. Так, ми робимо кастомізацію таких наборів і, відповідно, виготовляємо кліше з тим надписом, яким вам потрібно. Так що ця опція доступна і ви можете скористатися. Це на ювілейні подарунки такого формату для батьків, для дідуся, Для близьких, для рідних, для знайомих. для директорів, для керівників. Власне, для того, щоб відволіктися від такої повсякденної справи, різьблення – це чудова нагода, і ось такий іменний чехол може бути зроблений саме для такого подарунку. Так, тут буде ваш логоструй, а тут поряд може бути уже ваш надпис, який би ви хотіли додати. Ну, якщо ви собі думаєте, що це такий шкіряний чехол, як демонструє тему, насправді ні, це дублена шкіра, це високоякісний виріб, і, власне, який буде служити роками, це натуральна шкіра і пошиття. Дуже ефектно виглядає. Так, пошиття забезпечує гарне зберігання, довговічне ваших стамесок, ну і транспортування, чи де би та людина не їхала з тим набором, це супер преміум подарунок. Так, тому звертайтеся, адже ще один є в наявності. Або ж, якщо є індивідуальний запит, також можемо втілити в життя, реалізувати саме ваш задум. Так, ну і також нагадуємо, що окрім тих, що ми показували сьогодні, натуральні горіхові коробки для штифелів, у нас також є подарункові коробки для будь-яких інструментів, навіть для одного, для 5, і також з ложементами, готові укомплектовані набори. Також тут може бути розміщено ваш надпис, кому це, на коли це, ну чи будь-що ви там собі свій секрет, який там ви хочете або ж всередині можна кодове десь так. слово, можемо це все втілити в життя. Тому майте це на увазі, якщо у вас дуже швидко буде це свято. Будемо тішитися вашим Так, зверненням. бо насправді алкоголь і гроші вже давно не подарунок, це дуже банально, а ось такі змістовні, дуже приємні такі подарунки, як щось робити своїми руками, чудова нагода вразити людину в самосерденько, я скажу так, тому що такі прості подарунки вже не цікаві. Так, ну і звичайно для початківців щодо наших липових заготовок, у нас доступний ось такий набір, тобто різні липові заготовки з різним візерунком. Як для комбінованого різьблення, так може бути тільки, до прикладу, для геометричного попрактикуватися. Може бути ось такі художні елементи, може бути ось така дощечка формату А4. І ось починаючи практикуватися саме на ось такій заготовці щодо геометричних різів, щодо перших ліній ножем, щодо доповнення різних стамесок уже різної ширини, тобто роблячи вже геометрію в геометрії, тобто створюючи вже 3D-ефект саме на площині, з часом навчаючись, удосконалюючись, і ви можете перейти і створити ось такі художні елементи. Це, власне, робота нашого учня, учня Адольфа Юрєва. Я покажу цей 3D-ефект, бо так думаю, що це просто на площині орнамент. Насправді, подивіться, яка витончена робота в об'ємі, в 3D, як ми кажемо, візуалізації. А починалося все з таких банальних різів, з банальних візерунків. І ось учень, який не мав просторового бачення, не міг абсолютно нічого малювати, крок за кроком, і створив ось таку класну скульптуру. Ми надзвичайно раді, що Адольф нам передає частиночку із таких робіт, а ми можемо Нам є показати. чим пишатися, насправді, не всіма інструментами ви це зможете зробити. Власне, інструменти стрий створені для ось таких мистецьких арт-проєктів, для різьблення
для професійного різьблення, Так. для того, щоб виконувати на замовлення, для того, щоб навчатися якісно, для того, щоб не відбити навчання в початківця. Власне, для цього є інструменти стрий. І ми продовжуємо свою справу вже з 2009 року. Нам вдалося масштабуватися на 73 країни світу. У нас є своя мережа дистриб'юторів, які просувають наш бренд, за що ми дуже вдячні. Так. Ну і власне тому ми доступні в багатьох куточках світу. Представлені ми на платформах Amazon, Allegro, Так. міжнародних платформах Etsy, eBay. Також ви можете там знайти наші інструменти. Ну і відповідно доставка в Надзвичайно будь-який швидка куточок буде. світу. Так. Ну і ми знаходимося у місті Стрий, одноіменній нашій компанії, вулиця Заньковецької, будинок 2, другий поверх. Запрошуємо вас в гості, подорожуєте, відпочиваєте, заїжджайте, можете спробувати інструмент в роботі та обрати те, що вам потрібно. Також, оскільки ми говорили саме про ударні стамески, про інструмент, який для скульптури, які Так. дуже полюбляють за кордоном, які обирають в Турції дуже, та в Туреччину, Так, Туреччина. саме там, де роблять такі масштабні проекти, саме цей запит був, то відповідно до таких інструментів, оскільки вони укріплені подвійними кільцями, можна користуватися киянкою. Киянка, молоток. Ось буває в нашому асортименті ось такі. Ну і взагалі це унікальна лінійка ударних скульптурних стамесок. Чим вона унікальна? Адже у інших виробників також є скульптурні стамески, а унікальна вона тим, що тут товщина металу 3 мм. Це означає, що ви можете маневрувати і що маневрувати, зрізати стільки деревини, скільки потрібно, і до того ж вона витримує навантаження, так як стамеска з товщиною 5 мм. Тобто вона є і маневрена, і завдяки тому, що тонший метал, ви можете користуватися на детальних більш таких задачах по скульптурі, чи то по великих якихось таких проектах, пано і так далі. Так, і ось можна використовувати киянки з нашого асортименту. Хто яку полюбляє, буває гумова і буває шкіряна. Шкіряна трішечки тяжча по своїй вазі, однак вона може не відбивається від поверхні. А гумова може трішечки віддавати, але це все йде на вподобання, хто до чого звик, хто як працює. Є різного розміру, тобто для більш ніжніших рук або для більш чоловічих рук, так, і Ну, і буде взагалі допомагати. велика така для скульптурних стамесок, а для постукування звичайних стандартних стамесок в рельєфному різьбленні, то можна обирати меншу. З меншою вагою і відповідно легше навантаження. Так, але водночас це означає, це не означає, що ми рекомендуємо зразу гратати киянкою саме Так. по таких стамесках. Ми просто говоримо, що Це можливе є легке постукування, так. постукування та допомагати собі в створенні того чи іншого орнаменту. Та й взагалі, щоб інструмент служив вам довго, повинна зберігатися техніка різьблення, адже просто колупати і, як каже, довбати Уляна Так. по цьому. Це не варіант, це є різьблення, це є мистецтво, це є відчуття деревини, відчуття напряму волокон самого дерева. Кожне дерево є по-своєму різному. Є деревина, яка в'язка, є деревина, яка має щільніші волокна, є рідші. Відповідно, це все враховується Так. в техніці різьблення. Це не потрібно знати зразу для початку. Для початку вам достатньо і липа, ви на ній напрактикуєтеся, сформуєте свій різ, поставите правильну руку для того, щоб це було безпечно, чисто і якісно. Тоді Так. це можна тестувати інші види деревини, такі як каштан, вона в'язкіша, і чи то дуб, чи то ясень. Нагадуємо, що в нашому асортименті є заготовки з ясеня і з дубу. Хто хоче спробувати на цій деревині працювати, доступні в розмірі 30 на 20 сантиметрів, можна придбати і пробувати. Пробувати, так, але ми тут пробували, і дійсно це дуже твердий інструмент, але для нас це було класним деревина, але для нас це було класною можливістю протестити наш інструмент саме на горисі. І ми тут всі різали, зрізали, працювали. І нашими навіть жінки з інструментами. цим справилися. Так. Насправді це доволі по часу затратно, і навіть професіонали, Так. які працюють з різними породами дерева, свої замовлення переважно виконують на липі, адже це скорочує час, тому що дуб вимагає більшого часу, більшої точності, такої більшої концентрації, тому що це все ж таки навантаження. Так. На стамески навантаження. На майстра самого. майстра самого, відповідно, тому Так, а відтінити саму деревину вже готові вироби можна за допомогою морилок або ж масла віск, які є в нас в асортименті, і тим самим готовий виріб буде набагато швидше.
І це найчастіше практикують. Так, але взагалі наші інструменти заточені для твердих та м'яких порід дерева, тому сміло можете користуватися, враховуючи техніку різьблення. Так, ну і попри бруски для правки, які ми показували, які універсальні для наших інструментів, маємо ще ось такі брусочки. Вони будуть призначені для ножів, для плоских ось таких інструментів. Тобто саме для ножів це доволі швидко і зручно підправляється. Так, Дуже ну, і- часто цікавляться саме для небезпечного леза в голінні або ще десь ось вибирають такі от бруски. Або ось такі маленькі, невеличкі, дорожні, дуже зручно, десь де перебуваєте, щоб швидкими рухами підправили. відправити. Так, і вже на якійсь там галявині чи на горі можна вирізати собі зайчика. Так, я буду правити, а от Галя буде вирізати. Ми, напевно, визначилися, хто що робить. Поділили. Так, звертайтеся за тими стамесками, яких вас не вистачає, звертайтеся за новим хобі, те, що ви хотіли спробувати, те, чого ще не пробували, те, чого ще немає. Ми з задоволенням проконсультуємо, наші менеджери з задоволенням все вам покажуть. Навіть надішлемо відео в роботі кожного інструменту, щоб ви собі візуально одразу розуміли, як працює той чи інший різець. Це полегшить вам роботу, це полегшить вам процес створення того чи іншого виробу. Так. Чекаємо на ваші запитання. Так, тому що якщо вже Галина почне різбити, це може бути надовго. Вона Так, полюбляється. насправді це розслабляє будь-кого, не тільки мене. Маємо питання, скільки часу потрібно, щоб навчитися різьбити? Для того, щоб навчитись різбити, потрібно просто спробувати. Почати. Так. Як кажуть, початок – половина справи. Отже, вам треба лише тепер половину часу, щоб Так. навчитися різати. Головне почати. Вони почати. І вже перші ваші різи, перші ваші рухи вже будуть початком того, що ви щось вмієте вирізати. Доповнивши ще додатково одним інструментом, наприклад, в базі мати 3, можна робити художні елементи. Тому навчитися можна, було би тільки бажання і час Ну і спробувати. питання навчитися як. Якщо якийсь такий простий декор, ви можете це робити з перших днів. Так. Якщо ви хочете робити музейні експонати, відповідно, це зазвичай потрібно забирає досвід. трошки часу. Потрібно там вже пройти професійне Так, навчання. а от навчати щось такого дрібного елементу, як от наші яєчка, зайчики, для цього особливого навчання не треба. Це треба спроби, і відповідно досвід дає своє кілька днів, і ви вже адаптуєтеся до деревини, а деревина до вас і почне слухатися. Чи є в нас курси? Так, Так. дійсно, в нас в асортименті представлено курси для різьблення по дереву, курси напрямлені на комбіноване геометричне різьблення. Це є початок, це є основа основ, з чого починається різьба. Курси є для базової, тобто для освоєння перших інструментів, кожного інструменту окремо. І є курс шкатулка, на якому курсі з цими базовими інструментами ви вже оформляєте самостійно готовий виріб. Пройшовши курс, ви вже можете самостійно декорувати, вже самостійно робити елементи. Заготовки доступні до замовлення, як і для плоскі, просто для площини, так і готові скриньки, а також є готові шахи або нарти, що також можна вирізати. Тому звертайтесь, пишіть, дзвоніть, обов'язково проконсультуємо. Так. Діаманти там падають, так? Так, чекаємо. Ну, ось такими простими рухами. Ніж заточений, головне, це має бути обережність, безпека. Так, працювати від себе на безпечній поверхні, щоб заготовка не ковзала. Ну, Це і все не доступно. поспішати, так. Не поспішати, ви маєте цим насолоджуватися. Так, питання. Користувач Жека, дякую за ефір, гарного дня. Навзаєм. Дякую, що були з нами, дякуємо, що доєднуєтесь до ефіру, і дякуємо за подарунки. Гарного дня. Дни на сьогодні дійсно гарно, сонечко світить, температура підвищується, настрій підвищується, зростає. Енергія підвищується для Так. нових спроб і нових хобі. Так, і ми будемо чекати ваших запитань для того, щоб розуміти, про що показувати, розказувати в наступному етері. Так. Е, Який саме вид різьблення вам більш цікавий? Чи це різьблення дрібних фігурок, чи це має бути рельєфне різьблення? Що б вам більше хотілося почути, побачити? Ми напоготові тут показати, продемонструвати, щоб ви стало ближче і зрозуміліше, що би ви хотіли.
Так, інструмент у нас тут весь доступний, дуже багато, тому можемо відповідно також виходити з вами на відеозв'язок, щоб показувати, демонструвати інструмент з наявності, як він працює, щоб ви обрали те, що потрібно. Тому, якщо є така потреба, звичайно, Viber, Telegram, WhatsApp, телефонуйте, обов'язково будемо щось вам демонструвати. Нагадуємо, що ми знаходимося в місті Стрий Львівської області, будинок 2. Ми знаходимося в дуже зручній локації, особливо якщо ви подорожуєте, до прикладу, Україною десь на захід до нас, або повертаєтеся з відпочинку вже додому, ви точно будете проїжджати повз нас, тому запрошуємо спробувати інструмент, обрати необхідний інструмент. Ну і, звичайно, ми представлені на різних просторах інтернету. Це є Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Підписуйтесь на наші канали. Також підписуйтеся та слідкуйте за нашими міжнародними сторінками, так само Instagram, Facebook. Ну і, звичайно, що в нас можна придбати інструмент на сайтах, які ми представлені на платформі promstray.ua, stamesky.com, також на розетці і також на епіцентрі. Стрий ми представлені також там. Дуже легко знайти. Щиро дякуємо, що були з нами на прямому етері. Нагадуємо, Нам було що дуже ми приємно. Дякуємо за ваші подарунки. Нагадуємо, що ми чекаємо ваших повідомлень. Сьогодні інструмент вже може їхати до Так. вас. Не відкладайте, чудова нагода вже почати те, що вам подобається. Будемо раді зустрітися з вами в наступному етері. Плануємо це вже на наступний місяць. Думаємо, це буде якраз перед, можливо, якраз Великоднем. Тому покажемо те, що ми можемо запропонувати. І у вас ще буде нагода придбати для подарунку. Так, всім гарного дня, до зустрічі, до побачення. Па-па!